І до новин Київщини. В стінах Вишгородської міської ради відбулася 50-та сесія. На ювілейному засіданні депутати розглядали земельні питання, містобудівну документацію та розподіл ділянок для атовців. Чим усе закінчилось, дізнайтеся з нашого наступного сюжету. У нас земельне питання дуже болюче. Звертаються мешканці міста Вишгорода до вас з проханням отримати земельні ділянки. Детальний план території верхньої частини міста та ділянки для атовців. Болюче земельне питання, що стало одним з найважливіших розглянутих ювілейної сесії. Чиновники ухвалили зміни щодо плану території Вишгорода. 8 ділянок під особисте господарство влада міста виділила і для тутешніх воїнів АТО. Затвердили зміни до детального плану території, де узаконили незаконні будівлі. Сьогодні там 4 будинки багатоповерхові стоїть, і ще 10 вони затвердили. Ну, катастрофічна ситуація, і ніхто про це з міської влади не думає, на жаль. Так що ганьба. Незаконне підняття тарифів. Питання, що ще з минулої сесії міськради лишилося невирішеним. Депутати запевняють, районної ради профільною комісією дана проблема не була розглянута та вважають її загарбницьким антинародним рішенням. Подано вже подання до суду, де ми будемо методично відстоювати інтереси громади, і ми в житті не допустимо, щоб ці рішення протягувалися на потолу державним службовцям, які тільки думають, як знищити український народ. Газета «Вишгород» так і не відсвяткувала свої 25. Виявилося, що свідоцтво про державну реєстрацію цієї редакції більше не дійсне. Працівники бідкаються, мовляв, усіх правил роздержавлення та приватизації підприємства дотримано не було. Більше того, головний редактор стверджує, що 8 працівників редакції просто обділили. Кожен із яких має право на рідну частину власності підприємства до 12,5%, повинен на загальних зборах з усіма, підкреслюю, з усіма працівниками створити незалежне видання. Сперечалися й про зміни до заміни системи ради. Дане питання у своєму виступі підняв один з депутатів Валерій Виговський. Мова йдеться про новий ручний режим, в якому секретарі вноситимуть результати голосування депутатів. Хоча раніше система працювала автоматично. Сьогодні я не беру свій пульт навіть в руки, розумієте? Тому що я не хочу приймати участь у цих схемах всяких, розумієте? До чого дійшли, що? Ну що я розумію, що там сидить людина, яка потім набере, що захоче, розумієте? Після виступу депутат отримав відповідь від керівництва. Не можуть орхвідділ завантажити проекти в планшети і включити планшети у зв'язку з тим, що немає підключення до серверу. Відповідно, ми готували сесію голосувати в паперовому вигляді. Ми просто поміняли систему, і в мене виникли сумніви, для чого це все робилося. Я ці сумніви озвучив, і на моє прохання була створена комісія, яка, надіюсь, зможе розібратися і зняти всі сумніви, які в мене виникли. У результаті засідання чергової 50-ї сесії Вишгородської міської ради депутати розглянули понад 45 питань попереднього розгляду порядку денного. Ірина Кондрачук, Владислав Леонов, новини «Правда тут».